Одесити вшановують пам'ять Михайла Воронцова, людини, з ім'ям якої тісно пов'язана історія нашого міста. Завдяки Воронцову Одеса зберегла статус порту Франко. Генерал-губернатор налагодив торговельні зв'язки з усіма портами Чорного моря, став головним постачальником українського і бесарабського зерна на хлібні ринки Європи. Михайло Воронцов також спрямував свої зусилля на благоустрій нашого міста. Він визначив у цьому три основних напрямки – мощення вулиць, озеленення та будівництво. В період його правління був забудований і засаджений деревами Приморський бульвар, створені сирітський будинок, лікарня для малозабезпечених, Олександрівський дитячий притулок, відкрилися перший в Одесі музей, перша міська публічна бібліотека, а в 1863 році на Соборній площі був урочисто відкритий пам'ятник Михайлу Воронцову. От і сьогодні, з нагоди 238-ї річниці з його дня народження, містяни, члени військово-історичного клубу «Захисник» та народний депутат України 5-го скликання Дмитро Волошенков поклали квіти до пам'ятника князю. Его вклад в развитие Одессы неоценим. Это тот человек, который обладал государственным мышлением. Наверное, это основная черта, которая характеризует такие мощные исторические ипостаси и отличает их, к сожалению, от нынешней плеяды чиновников, которые такими навыками не обладают.